Стати співавтором відомих українських письменників реально. Для цього досить відвідати триметрову інсталяцію у формі книги, що відкрили на 10-му книжковому арсеналі. Цей проєкт дозволяє охочим написати твір разом із такими українськими письменниками, як Любко Дереш, Ірена Карпа та Сашко Лірник. Створити спільну книгу разом із найвідомішими українськими письменниками прийшло чимало бажаючих. На ось цій триметровій книзі можна обрати жанр твору, створити оповідання та вписати своє ім'я на обкладинку. У нас є близько 50 унікальних дизайнів обкладинок, але кожна з них все одно буде унікальною, бо там буде саме ваше ім'я. Щоб стати співавтором книги, знадобиться декілька хвилин. Спочатку треба відсканувати код, визначитись зі співавтором та приступати до діла. Задача відвідувачів обрати, як саме вчинить головний герой в певній ситуації. Ми можемо обрати хід сценарію в один бік або інший. Так? Таким чином ми допомагаємо сценарію скластися в єдину новелу. Кожна книга має 16 варіантів фіналу. І щоб пройти їх усі, можна сміливо виділяти на читання весь день. Створити свою історію можна з літератором Любком Дерешем, найвідомішим каскарем Сашком Лірником та письменницею Іреною Карпою. Обсяг дуже невеликий кожної історії. А це означає практично ювелірну роботу зі словом, з реченням для того, аби максимально стисло передати думку. Дуже класні історії вийшли. Тобто повноцінні 16 казок, абсолютно різних. Класно, якісь нові для себе відкрив горизонти, там вигадав потойбічний світ. Після завершення кожен, хто спробує себе у письменстві, отримає власне оповідання на пошту. А для тих, хто не зможе відвідати міжнародний фестиваль, діятиме онлайн-версія книги, що буде доступна з будь-якої точки світу. Тетяна Остролуцька, Кирило Шапар. Новини «Правда тут».